найнижчий показник за останні 3 роки. Офіційно американський зелений подешевшав до 24 гривень 32 копійок. Євро втратив 22 копійки і становить 26 гривень 72 копійки. На чорному ринку іще дешевше. Біля пунктів обміну вишикувалися невеликі черги. Я теж йду міняти. Хтось радіє, бо ж нині обміняти можна вигідніше. Добре, мені б найголовніше, щоб воно було взагалі по 10. Хтось не дуже, бо валюта падає, а ціни – ні. Бачите, долар впав, а продукти на місці, все дорожають, ліки дорожають. А дехто і взагалі сподівається на ще нижчий курс. Ходили вже здавати? Ні. Раніше ходив, по прошлу зарплату, там ще по 25 з копійки. Жінка говорить, що так. Каже, не спіши міняти, тому що дійде до 8. То чи вигідно міняти зараз, чи краще поки таки притримати гривні, щоб бува не програти в грошах? Економіст Олексій Кущ запевняє, невелике падіння ще можливе, але саме явище – тимчасове. Порог сопротивления – это как раз точка 24, и от этого порога и начнется, скажем так, осенне-зимняя девальвация, которая не будет глубокой, не будет резкой. 24-28 – это тот коридор, в котором гривна может двигаться под воздействием тех или иных факторов. Та й у проєкті бюджету на наступний рік американський зелений закладений на рівні 28 гривень. Це не означає, що долар обов'язково стільки коштуватиме. Та експерти запевняють, курс буде наближений до цього показника. Поліна Вегера, Тетяна Гаврилюк. Деталі.